Я не хотів тебе будити, тому що для тебе ти все ще в мирному житті. І вже прокинешся, а тут же війна. Кіпр – це тепла країна. Дуже зручно, що досить одного вбрання, одного платічка для дітей та море. Це їм потрібно зараз. Все переселенцы получают вид на жительство и получают все такие же права, как и киприоты. Это очень важно. Тут досить багато є хороших вакансій зараз для України, і люди, які набирають на роботу, дійсно досить лояльні. Зараз мої діти вже пішли у греческую школу. Дітки знайшли своїх друзів. На Кипре ты чувствуешь себя недалеко от дома. Вот как будто ты где-то недалеко, как будто ты где-то вот под Киевом. Привіт, я Євген Синельников. У мирному житті професійний мандрівник. Зараз я в Україні, а більш ніж 3 мільйони українців, здебільшого українок з дітьми, вимушено мандрують Європою та світом у пошуках безпеки та спокою. Ми вирішили їм допомогти та розповісти, як країни та міста зустрічають тих, хто до них їде. Їде з України. Це відео про наших на Кіпрі. Так, їх не так багато, як в Польщі або Німеччині, але вони є. Тож, як почуваються біженці на курортному острові? Як це поїхати у відпустку та не мати куди повернутися? І що саме кіпріоти думають про війну? Кіпріоти, які ще досі пам'ятають анексію власної території. Про це далі. Хотіли щось зробити, щоб привернути максимум уваги людей і збирати трохи грошей, які ми зможемо надіслати в Україну на допомогу людям, на закупи ліків, амуніції і всього такого. Мені здається, що такі заходи потрібно проводити щотижня. Не тільки фестивалі, а щось таке, що буде привертати увагу суспільства, і кіпріотів, і туристів. Дуже багато активності в асоціації і волонтерів. Ми допомагаємо біженцям знайти тут прихисток, знайти роботу. Зараз переймаємося тим, щоб діти продовжили навчання в українському середовищі. Це все робимо разом. Доброго дня, ми з України. Приїхали на відпочинок і за війни не змогли повернутися додому. Зараз тут прийшли підтримати наш хендмейд. Діти робили своїми руками і продають камінчики. І бісер, і картини, малюнки. Це сльози, це починає плакати Україна. У 2014 році я втікав від російської агресії з Донецька. Кіпр став моїм притулком. Я тут вже з 2014 року, і тут ми зустрілися з моєю дружиною, яку звуть Катерина. І тому певна річ, що ми ніяким чином не підтримуємо те, що відбувається, а відбувається саме війна. Це ніяка не спеціальна операція. Як людина, яка була в 2014 році в Донецьку, в Терезі, в Сніжному, які бомбили російські війська, я можу казати, що це саме так. І ті, хто читають якось там російську пресу або ще щось, ні, то певна річ, то є брехня. Ми були на майже всіх мітингах і окрім того, минулого тижня ми відправили 1 коптер і 2 бронежилети в Україну для ЗСУ. Всім, чим можемо, всім ми підтримуємо Україну. Я зіткнулася з українською діаспорою. Я зрозуміла, що потрібно спілкуватися з цими людьми, тому що вони розуміють, як тут що влаштовано, вони, в принципі, якось можуть нам допомогти. Я одразу зрозуміла, що я хочу бути тою людиною, яка буде допомагати українцям хоча б правильно гуртуватися, так, на Кіпрі, так, влаштуватися. Для тих, хто не знає, я ще раз представлю вам, це наша подруга, давня знайома Льоля. Вона водила нас, проводила екскурсію Подолом творчим колись в мирні часи, коли ми знімали про Київ туристичну программу. Все люди, все, что тут зарабатывали, здесь же пропивали. Здесь было классно. Мы знаем, что сейчас это возрождается, да, здесь ярмарки проводятся. Тепер ми з Льолею спілкуємось через
багато тисяч кілометрів. Я в Україні, Льоля так виявилося, що на Кіпрі. Дуже рада бачити. Так, виявилось так, що 23 лютого ми поїхали у відпустку на Кіпр, яку планували ще в грудні місяці. Ну і 24-го зранку мій чоловік Василь, він прокинувся рано і побачив, що почалась війна. А мене не будив, і я зранку просипаюся і бачу, він сидить і такий без обличчя. Я кажу: а ти так довго вже сидиш? Ну, а чого ти мене не будеш? Він сказав: я не хотів тебе будити, тому що для тебе ти все ще в мирному житті. І хай ти ще поспиш цей час і вже прокинешся, а тут же війна. А я хочу, щоб в тебе було трошечки ще мирного життя. Я зі Львова сама родом, але останні років 8 жила у Києві, де, власне, я і була на початок війни. В ту ніч я пам'ятаю, що я не могла заснути, і о 5 ранку, коли якось вже організм сам почав відключатися, я почула звуки безпілотників за вікном. Я так зрозуміла, що якусь ракету збили прямо біля мого дому, в полі вона впала, і це було дуже голосно, дуже страшно. Я одразу почала перевіряти в телефоні усі чати загальноукраїнські. Люди почали буквально за 5 хвилин писати, що взрив в Одесі, взрив у Львові, взрив там в центрі України. І відразу було прийнято рішення кудись їхати. Тобто ти на паніці, на страху не розумієш, що робити толком, але розумієш, що потрібно кудись їхати, тікати. Коли я вже доїхала до Польщі, мені просто чисто по щасливій випадковості написав мій друг з Кіпру, я тут була раніше, і він написав: як ти, що ти будеш робити? В мене закінчувався інтернет, буквально сідав телефон, останні хвилини, я пишу: я не знаю, що я буду далі робити. І він мені каже: можливо, ти хочеш, приїжджай на Кіпр. І я кажу: добре, давай. Ми приїхали сюди народжувати дитину. І, в принципі, 1 квітня у нас були квитки, ми мали повертатися до Львова. Ну, так як ми там живемо, у нас там і квартира, і наші собаки, і бізнеси, і роботи. Скажіть, будь ласка, як вас звуть? Представтесь, будь ласка. Доброго дня, мене звуть Юлія. Мені 37 років, в мене 5 дітей, 2 хлопчики старшеньких і 3 доньки маленькі. Останні 4 роки ми проживали з сім'єю в Бучі, Київська область. Було дуже багато планів на цей рік, на цю весну. Ми хотіли ростити наших дітей у мирі, у любві, у вільній Україні. Вже більше ніж 2 неділі ми знаходимося на Кіпрі, в городі Лімасол. Зараз мої діти вже пішли у греческу школу і у дитячий садочок. Маленька йде вже у цей понеділок. Дітки знайшли своїх друзів, потихеньку вивчають грецьку мову. Їм дуже важко, але вони мої маленькі герої, які знаходять місце у цій нелегкий період нашого життя. Розкажіть, як взагалі було прийнято рішення Далі Кіпр і як це так сталося? Мої друзі дзвонили з Кіпру. Привозь дітей до нас, ми все вам допоможемо. Ви відпочинете, трошки відійдете, а далі будете вирішувати. І ми вирішили, що Кіпр – це тепла країна. Дуже зручно, що досить одного вбрання, одного платічка для дітей та море. Це їм потрібно зараз, щоб вони заспокоїлись. На Кипре ты чувствуешь себя недалеко от дома. Вот как будто ты где-то недалеко, как будто ты где-то вот под Киевом. Андрюха, привет, дорогой. Рад тебя видеть. Привет, Жень. Спасибо взаимно. Как я рад тебя видеть. Андрей является одним из исполнительных продюсеров «Орла и решки». Там мы с ним, по сути, и познакомились, сняли много интересных, классных проектов. Хочу вам объяснить, почему с Андреем разговариваем на русском, а не украинском. Потому что Андрей
оригинально он из Молдовы, хоть и живет сейчас на Кипре. И, к сожалению, вільною мовою не володіє. Слушай, скажи мне, пожалуйста, почему ты уехал из Молдовы на Кипр? Меня этот остров всегда манил. Плюс я всегда говорю, что, конечно, ценность этой страны и климат, и экология, и минимальный уровень преступности. Но главная ценность этой страны – люди. Хорошие, добрые, милые, открытые люди. А вот само общество, оно как относится к украинцам? Если, то есть принимают переселенцев или… Нет, принимают. Однозначно говорю, принимают. Общество, конечно, принимает. Сегодня вот только мы снимали переселенцев, мы сняли ярмарку, которая проходит у нас в Центральном парке на набережной. И средства с этой ярмарки пойдут на нужды вынужденных переселенцев. Ну, а вот не то чтобы волонтеры, просто обычные люди, как относятся к такой переселению? Им больно. И, сказать, что они сожалеют, это ничего не сказать. Они, конечно, и мы не можем почувствовать даже на 100-ю долю того, что чувствуют эти люди. Я бізнесмен тут, на Кіпрі. Звісно, я народився на Кіпрі і провів більшість свого життя на Кіпрі. Я одружений, щасливо одружений на українській жінці. З початку повномасштабного вторгнення і потоку українських біженців на Кіпр багато місцевих бізнесменів, чи то індивідуально, чи в своїх групах допомагають українцям, які прибувають на Кіпр. They have been helping Ukrainians arriving in Cyprus. Помощь заключается абсолютно во всем, то есть от прилета в аэропорту до, скажем, поселения и даже просто личных звонков. Мы совсем недавно уже смогли оказать такую помощь расселения людей в отелях, да, в определенном городе, где люди могут получить временное жилье, но тем не менее с трехразовым питанием хотя бы на первый месяц. Від аеропорту ми також кожного дня надаємо їжу, фрукти, всяку зелень. Менеджери різних компаній поїхали, купили взуття для людей, для малюків, красивий одяг, ще взуття, іграшки і також дитяче харчування. Ну і, звісно, підгузки, молоко тощо. Боже, я не знаю, що вона тільки не робила, що, знаєш, це Крісі. Вона, по-перше, сама в аеропорту приймає цих людей. Вона домовилася в аеропорту з усіма ресторанами, хто після обіду може ввечері давати їжу, яка не використана. Так? Вона домовилася з рестораном в Ларнаці. Кожен день ми їздимо, там дають нам їжу. Вона домовилась зустріч нам з журналістами. Вона сказала, про вас мають знати. Таким чином, у нас зараз є наша журналістка в головній газеті кіпрській, яка приходить на всі наші мітинги, яка нас підтримує, про нас пише. Вона нам добилася, щоб в нас були проїзні в тих, хто живе не в Ларнаці, щоб вони могли їздити на роботу. Знаєш, як українські волонтери, як пісні. От на таких простих людях вона якось тримається. Хтось там до себе взяв сім'ю. У нас є там одна кіпріотська сім'я, яка в будинок взяла до себе українців. Індуський ресторан вчора закінчив, вже сказав, слухайте, 500 порцій рису я приготував за цей час. Кожен вечір він давав нам порції рису з куркою. І це цей, звісно, індус Алікс, величезна йому подяка. Він, коли викликав з кухні людей, хто працює, там були Малайзія, Болгарія, Румунія, індуси. І всі ці 5 національностей працювали кожен день для українців, знаєш, на Кіпрі. Багато людей питають мене, чи підтримував би я Україну так само, якби не був одружений з моєю українською дружиною. Відповідь – так, саме по причині мого походження як кіпріота. Мы стараемся немножечко отвлечь людей, потому что люди, многие семьи просто приезжают с одним чемоданом, в буквальном смысле слова. Многие приезжают с серьезными психологическими травмами, особенно дети, которые до сих пор там ночью просыпаются, кричат «мама бум-бум», «мама бабах-бабах».
Коли сюди ми приїхали, чесно кажучи, я місяць не виходила з будинку, хоча було зрозуміло, що ми їхали, ми розуміли, до якої точки ми приїдемо, і нас прийняли дуже душевно, то зрозуміло. Але я сиділа на одному місці, бо я була в шоці, і кожного дня я чекала, що зараз я поїду додому. Хоча я приїхала з одним рюкзачком, то як би так сказати. І я сиділа на одному місці в новинах зранку до вечора, і дитина весь час питала: мамо, чому ти плачеш? І дитина почала мене потроху витаскувати на вулицю. Ми недалечко живемо від моря, і дуже заспокоює дивитися на море, дихати повітрям. І я розумію, що моя дитина зараз не сидить, на жаль, в підвалах, як інші діти. І, вибачте, я розумію, що вона дихає повітрям. Завдяки тому, що це тепла країна, тут є море. Перший тиждень ти приїжджаєш, ти взагалі нічого не бачиш. Тобто я на автоматі десь ходила біля моря, знала, що мені це потрібно, але я цього не бачила. А ось я пам'ятаю, що через тиждень у мене стався такий як зрив нервовий, і я не могла заспокоїтись. Кілька годин я ходила сама по місту, як навіжена, і взахльоп ридала. Просто не могла зупинитися, люди підходили, питалися, що, а я просто дьоргалася і не могла нічого відповісти толком. Але потім я в цих соплях, сльозах прийшла в аптеку, попросила заспокійливі. І з того моменту все пішло на краще. І, звичайно, дуже допомагає природа, дуже допомагає вітамін Д, море. Нехай ми ще не купаємося, так, але все одно це має таку трошечки дію терапевтичну, звичайно. Детки играют, солнышко, травка, пальма, и закрываешь глазки, представляешь, что 2 недели назад они были в Буче, рассказывают, как ездят танки, разрушают их жилье. Это ужас просто. Гостомельський аеропорт, він знаходився лише 4 кілометри від нас. Через парк. Дуже близько. Ми бачили ці вибухи з наших вікон. Я побачила, що по нашій вулиці вже їдуть танки і заходять російські воєнні у кожен будинок. Ми змогли пройти до підвалу і заховалися там. Потім ми почули, що в мій будинок також увірвались, що розбивають вікна, ворота. І я вирішила, що я піду, щоб не зруйнували усе. Я крикнула, що хлопці, я йду к вам, будь ласка, не чіпайте, не стріляйте. У нас 8 дітей було в той час у підвалі, 5 з них моїх, я показала їм документи. Вони сказали, що вони шукають лише зброю, що вони нічого поганого нам робити не будуть. Навіть дали цукерки дітям. На що мені хотілося сказати лише одне, що у моїх дітей були цукерки, є цукерки і були б цукерки, аби не ви. Я запитала в них, чи можу я зараз виїхати, що в нас є автівки, чи можемо ми виїхати. Вони сказали, що у нас є приказ сьогодні по мирним не стріляти. І вони уїхали на танках, і ми дуже швидко все спакували, сіли з дітьми, з нашими сусідями, з кішками та собаками, всіх позабирали. І ми виїхали. Було дуже страшно. Я їхала за рулем, і я молилася, ридала и молилася. Стараемся их немножечко отвлечь, какие-то кружки, подключить их в садики, просто какие-то экскурсии делаем, прогулочки. Нам хочеться, щоб люди чувствовали себе як вдома. Я багато працювала з дітьми, і вони надзвичайно стресовані. Я по них бачу, я з ними на зв'язку. Стараюся з ними зараз хоча б раз в тиждень, коли у мене є час, займатися в онлайні. Ми проводимо тренування, це на безкоштовній основі я роблю просто для того, щоб підтримувати в
цілому їхній стан, щоб вони відчували як частинку дому, навіть якщо вони знаходяться десь там в Польщі, хто в Німеччині. Я вважаю, що надзвичайно важливо для дітей відновлювати заняття, відновлювати максимально школу, будь-які звичайні для них речі. То навіть зараз оцей онлайн, школа онлайн, вона дуже рятує, так, тому що все-таки діти за рік привикли до цього, і дуже класно, що в нас уряд швидко зреагував і швидко відновили навчання, бо я знаю, що зараз всі діти в Україні вчаться. Моя дитина, вона спочатку ще в Києві почала навчатися в школі Опсіма, це в нас, як ви розумієте, дистанційне навчання, і тому для нас не є проблеми, бо ми сюди приїхали, і вона одразу зі свого планшету почала займатися. Дуже багато створилося у телеграм-каналах чатів, груп, де матусі спілкуються друг з другом, допомагають їжею, взуттям, одежею, зустрічаємося, вже зустрічались з матусями у Лімасолі. Кіпріоти, вони такі більш все заради сім'ї. І тому вони намагаються зробити по максимуму, щоб нашим дітям було комфортно і щоб вони змогли пережити цей жах і забути як можна швидше. Департамент освіти знайшов вільні місця у школах та садочках поблизу нашого дому, де ми проживаємо. Коли ми прийшли до школ, всі тести роблять нашим діткам безкоштовно, всім українцям безкоштовно, коли ми прилетіли до України. Потім у школі запропонували безкоштовні сендвічі для діток або круасани, кожного дня щось новеньке. У садочках також ми нічого не платимо. Вони навіть шкільну форму також дали, школа нам дала безкоштовно. Зошити та підручники, все дали. Вони зустрічали з розумінням, дуже привітливі, і вони намагаються зробити, вони люблять діток. Мы стараемся заниматься, то есть, помощью организации все-таки досуга и учебного процесса детей. Здесь некоторые дети пошли в греческие школы, некоторые детки продолжают учиться онлайн украинских школ. Вот. И параллельно все-таки идет вопрос о предоставлении, то есть идет такое обсуждение предоставления все-таки помещений в некоторых городах, не всех городах острова, а в некоторых городах острова, для того, чтобы все-таки открыть централизованно хотя бы одну украинскую, две украинские школы, где дети могли бы, собственно, находиться в обществе украинском, с вивченням української мови. Тут на Кіпрі я співпрацюю з футбольним клубом «Омонія Нікосія». Це професійний футбольний клуб з Кіпру. Я є футбольним аналітиком і тренером з розвитку молодіжного клубу. Я знайшов одну дитину з Ірпеня, дуже талановитого хлопця, 13 років. Його родина пережила важкі моменти. Їх бомбили, а їхню домівку в Ірпені було зруйновано. Вони вимушені були жити в підвалі цілий місяць. Тепер вони переїхали до Кіпру. Я знайшов цього хлопця, в ньому були зацікавлені і Динамо Київ, і Шахтар. А я побачив його, побачив, що він переїхав на Кіпр, і я привів його до Омоні. Клуб допоміг йому зі всім, з одягом, зі всім футбольним спорядженням. Клуб надав йому повне тренування і трансфер. Ми намагаємося якомога більше допомогти і не тільки його родині, а ще й тим родинам, які переїхали сюди та потребують допомоги. Про переселенцев, про законы, про помощь расскажи, пожалуйста. Все переселенцы получают вид на жительство и получают все такие же права, как и киприоты. Это очень важно. Вот условно у нас есть семейное кафе, и у нас работает один бариста, парень из Ирана.
Он был беженцем. Он документы ждал 2 года. 2 года ждал. То есть бюрократическая машина на Кипре существует. Это как любая средиземноморская страна. Философии неторопливости, ее никто не отменял. Сейчас открывают документы за 2, за 3, за 4 дня. Дают годовой вид на жительство с правами на бесплатную медицину. Это очень важно. Детей устраивают бесплатно в садик. Детей устраивают бесплатно в школу. В принципі, ми зробили документи, ми чекаємо допомогу. Це 340 євро одноразова виплата, яка виплачується 2 частинами. Раніше, наприклад, ти приходив реєструватися і отримав свій цей yellow paper десь через тиждень-півтора. Зараз роблять в 1 день. Ну, да, тобі потрібно вистояти там 3-4 години, деякі навіть не встигають за день, але, тим не менш, вони видають одразу. Це така неофіційна назва, ти кажеш? Yellow paper – це такий жовтий документ, це еквівалент нашого ідентифікаційного номеру. Він дає тобі право на роботу, на отримання цієї, власне, грошової і медичне обслуговування. Наскільки я розумію, є закріплені лікарі, тобто якісь терапевти або дитячі педіатри, тому що це найголовніше, які приймають тебе безкоштовно. Хоча тут в лікарнях така є в них система, що ти приходиш, платиш якусь фі, наприклад, там 10 євро, і це як за прийом лікаря, і тебе приймають. Коли приходила одна дівчина-українка, і їй сказала, а ви українка, ми зробимо вам знижку, і прийняли її за 6 євро. Така от теж є, знаєш. На Кіпрі було завжди зробити важко робочу візу для українців, а тепер ми маємо цю можливість дуже легко. Нам не потрібно переживати про документи, про проживання. І, в принципі, я цим задоволена. Я хореограф сучасної хореографії. Я працювала з великими групами людей, дітей багато. Я збираюся набирати свої групи. Тут я зробила мінімальну рекламу поки що. І будемо піднімати, поки є цей час, індустрію на Кіпрі. Тому що, а що робити? В нас є багато талановитих людей, я впевнена, які зараз сюди приїхали. І, можливо, ніші, які були до того чуть-чуть заморожені або не розвинуті на Кіпрі, я думаю, що ми допоможемо з цим. Я готова сама посприяти цьому. Я вже 12 років працюю в сфері медіа та маркетингу і дуже хотіла прожити цей момент такого щасливого материнства. Ми дуже чекали цю дитину. І воно так і було до моменту, коли почалась війна. Тому що коли почалася війна, ніхто не міг залишатись там байдужим чи якось там займатися іншими справами. І все, я повернулася в медіа. Я зараз працюю з європейською медіа-ком'юніті, висвітлюємо ми постійно все, що відбувається. Ми зараз на Кіпрі намагаємо, тобто пишемо постійні брифи, медіа, це те, що я там роблю. Наша первая задача – это в первую очередь поднять общественность. Показать общественности и населению Кипра, а также привлечь как можно больше общественных и политических организаций, посмотреть на ситуацию с точки зрения не только помощи беженцам, но и тому, что происходит на Украине. То есть где-то приоткрыть какие-то, может быть, скажем, занавеси, да, которые, возможно, в других СМІ, в других странах трактуються по-своєму. Ми робимо ці мітинги, тобто ми людям доносимо. Тут багато туристів, розумієш, і це, скажімо так, хороше місце, де ми можемо про нас говорити. Мене питають, чи ти щось зайнялась роботою? Я казала, вже переїду в новий будиночок і все, я займусь роботою, бо в мене просто немає на це часу. І кожен день якісь, тут ми підписуємо і ходимо в ці уряди. Тобто я свій час віддаю тому, щоб налагодити життя українців тут. А наскільки є можливість влаштуватись на роботу? Чи є якісь робочі місця, куди можна піти працювати? Більшість робочих місць, звичайно, тут буде в туристичній сфері, так? Тому що тут є готелі, потрібно буде повністю обслуговуючий персонал, це зрозуміло, так? По-друге, те, що тут будуть, наприклад, навіть вчора у нас тут на районі
Тобто це різні види водного спорту, тобто всякі кайти, допомога такого плану. Якась робота, наприклад, прибирання в хаті. Тобто ти розумієш, що це не кваліфікована робота, так? Наскільки я бачу по всіх чатах, що тут досить багато є хороших вакансій зараз для України, і люди, які набирають на роботу, дійсно досить лояльні. Тобто вони навіть надають перевагу, мені неодноразово говорили там мої знайомі, що якщо в тебе є хороші спеціалісти з України, які хочуть приїхати, ти кажи, ми їх заберемо. Тобто вони надають перевагу навіть європейським спеціалістам зараз Україні. Я скажу, що Кіпру, так, між нами, пощастило з українців, і вони мають зараз їх обривати з руками і ногами. Якість усіх робіт тут от така. Зіро. Сантехніка. Це все столярні роботи. Тобто наші золоті руки, вони зараз мають брати просто з руками і ногами. І я думаю, що, в принципі, от такі, знаєш, то, що руками, це можна буде знайти роботу, ну, принаймні, хто хоче, хто може. Вийшов, до речі, закон, так, що лікарі, українці, можуть працювати в лікарні. Оце, до речі, дуже важлива штука. І вчителі можуть працювати, хто має педагогічну освіту, можуть працювати в школі, там якісь вести для українців. Я художник-універсал, викладач, і я можу працювати від 3 років до 100 років з людьми. Нещодавно відновили стосунки з моїми учнями, з якими я займалася онлайн з Франції. 2 хлопчики, їх мама сказала: Марійка, якщо навіть буде погано видно, давайте вставимо камеру, помалюємо. І це було дуже приємно, бо цю годину, поки ми малювали, я взагалі забула про все, що відбувається на Україні. Я дуже їм вдячна Алексу і Стасу, що вони захотіли зі мною малювати. І вже на сьогоднішній день ми плануємо з волонтерами розпочати заняття з дітьми, з українськими, які сюди потрапили. По-перше, це буде відвлікати, по-друге, я зможу трішки позаробити, бо я взагалі тут без грошей, зрозуміло, сиджу. Кіпр потребує певних знань англійської мови у першу чергу, та було пріоритетом знати грецьку мову також. В мене була кав'ярня Jules Coffee and Wine. Це було моє серденько, ще одне моє дитятко. Я захоплена у свою справу, у кав'ярню, у каву, тому я шукаю зараз якусь роботу, де я можу бути корисна у своїй сфері, яку я люблю, яка мене надихає. Старший синок, він навчається на дистанційному. Він працював також баристою в моєму кафе, тому він вже також шукає собі роботу, щоб бути незалежним, щоб допомагати батькам. Тут не саме дешеве життя, дуже велика ціна на продукти харчування, на оренду житла. Та тут дуже важко знаходитись без автівки. Тобі потрібно знайти собі роботу. Кіпр – це як будь-яка острівна країна, вона набагато дорожча, ніж решта Європи. Тут все в 2 рази дорожче, а то і в 3, тому що паливо, наприклад, тут дороге. Ну, тому що це все завозиться, його тут немає. Так? Тобто набагато дорожче в супермаркетах. От, наприклад, хліб тут дуже дорогий, хліб тут завжди більше євро. Дуже дорогі взагалі всякі процедури краси. В перукарні вчора говорила одна дівчина, 25 євро мінімум, і це була хороша ціна. Багато хто українців поїхали з Кіпру, бо тут дорого жити. За традицією, щоб зрозуміти рівень цін, ми попросили Льолю піти в магазин та купити продукти для борщу. І ось що вийшло. Отже, ціна борщового кошику на Кіпрі – 7 євро 34 центи, або приблизно 250 гривень. Друзі, хочу попросити вас підтримати наш канал. Підпишіться, поставте лайк, щоб ми і далі могли робити для вас український якісний контент. Все буде Україна! Это не дешевая страна, у нас сейчас очень большие проблемы с арендой недвижимости, ее просто не хватает. Все, что на рынок выходит,
все сметается. Не только, кстати, в связи с этими событиями, не только из-за вынужденных переселенцев, но до этого правительство Кипра приняло законы, которые поощряют релокацию IT-компаний с Украины, с России. И приезжают компании, IT-компании, по 200, по 300, по 400 человек в каждой. У них зарплаты высокие, они готовы платить за недвижимость. И вот, к сожалению, не хватает сейчас беженцам, они никак не можуть конкурувати з ними. Нам потрібно було зняти житло, тому що ми приїхали до друзів сюди українців, які так само знімали житло, до яких вже почали приїжджати їхні родичі. І ми зняли просто там на тиждень готель, і так нас помотало, що це вже наша 5-та хата, в якій ми живемо в місяць. І, власне, це допоміг бізнес, який оплатив нам це проживання. По вартості приблизно до сезону, от коли ми ще, наприклад, питали в лютому, в березні, квартира однокімнатна а-ля студія була десь 450-500 євро місяць. Це без комунальних. Ми живемо в такі, як, ми назвемо його будиночок, тобто в нас тут такі 2 поверхи, вхід, хатка і задній вихід, заднє патіо. Такий будиночок десь був на той момент десь 800. Зараз приблизно 1000, якщо це так, що пощастить. Ми перевіряли наш 17 діб, 45 тисяч гривень. Важко зараз порахувати, скільки це буде. $1500, тобто 1400. Так, 17 днів, бачиш, тобто це навіть... Ми подивилися саме, зайшли на Airbnb наш цей будиночок, на 17 днів скільки зняти, бо там було тільки вільні 17 днів. От, власне, така. Ціни дуже скачуть. Комунальні, як ти розумієш, тут електроенергія дуже сильно йде, тому що кондиціонери. І кондиціонер, коли було холодно, ми вважають, за них грілися завдяки них. А зараз кондиціонери будуть працювати, в іншому теж працювати. І тому тут велика частка електроенергії. Наскільки я чула, що навіть до 100 євро в місяць десь приблизно. І тут ще такий є нюанс, вважаю, що дуже багато всього заброньовано далі. Чому наша хатка, власне, ми з'їжджаємо 26-го тут поляки забронювали ще 3 місяці тому. І уряд виділив, щоб ти розумів, зараз вже 2, один готель в Протерасі, це дуже красивий. Це один з найкрасивіших взагалі курортів. То вчора завозили туди вагітну дівчину одну. Слухай, він повністю заповнений. Все. І тобто, і це до 30 квітня. Що з ними робити далі, ніхто не розуміє. А це, ти вважай, це те, що я так зрозуміла, там більше 150 людей. І тому зараз буде дуже величезна проблема. Тобто навіть десь що давали, чесно кажучи, я не знаю, що будуть українці робити. На сьогоднішній день ми зупинилися у наших родичів. То є сестра мого чоловіка, яка нас прийняла зі своєю сім'єю. Наші друзі запропонували нам хату та свою автівку, що ми могли користуватися і не платити за це. Знаходимося в готелі, мені допомогли волонтери на якийсь час тут зняти кімнату, номер. Ось я тут прожила 2 тижні. Зараз шукаю щось на більш довгий період. Тут плюс-мінус було комфортно, мені подобається те, що тут гарний вид, вільно дихається, бо великі вікна. Ось трошечки було дискомфортно стосовно кухні, але в цілому все було класно. І я дуже вдячна людям, які змогли допомогти мені на якийсь короткий час знайти житло. Тут багато є чатів української діаспори на Кіпрі, і там можна знайти завжди якусь допомогу, звичайно. So, now about Ukraine. Ukraine for me it's Тепер про Україну. Для мене Україна – це прекрасна країна. Люди в Україні дуже дружелюбні, дуже добре освічені, люди з відкритим розумом. Ви розумієте, весь цей нонсенс про фашизм – це тільки пропаганда. Слушай, я знаю же, что у Кипра своя есть территориальная проблема с Северным Кипром. Нет ощущения, что война может прийти и к вам? Есть ощущение, киприоты, они пытаются сравнивать эти события, потому что те события, которые произошли на Кипре, они не так давно произошли, это 1974 год. Люди спали, когда просто начали летать самолеты, начали бомбить дома.
когда произошла вооруженная агрессия огромной Турции, огромной военной машины и небольшое относительно молодое независимое государство. Они независимость получили только в 60-м году от англичан, причем они боролись за эту независимость. Вот в одно прекрасное раннее утро их просто начали бомбить и выгонять из своих домов. Ситуация один к одному повторяется. И причем и до сих пор, вот уже сколько времени прошло, и Совет Европы, и ОБСЕ, и ООН называют это незаконной оккупацией и незаконной аннексией независимого государства. Мы имеем эту проблему, и, как многие думают, она надолго. Як на мою думку, дуже важко кіпріоту не підтримувати український народ у їхній боротьбі проти жорстокого нападу Росії на Україну. Через уявну допомогу російськомовному населенню. В цьому контексті я завжди кажу моїм друзям, які не визначились в своєму ставленні до цієї ситуації. Я їм кажу, зараз на Кіпрі 10% населення російськомовне. I always tell them that now in Cyprus we have 10% of the population of Cyprus is Russian speaking. Will that give Тож я кажу їм, чи це дає містеру Путіну можливість прийти колись в майбутньому і захопити Кіпр, тільки щоб допомогти російськомовному населенню. Це звучить дико у 21 сторіччі. Таке не може відбуватися. І саме це відбувалося у 2014 році на Донбасі. And this is exactly what happened in 2014 in Donbass. Насправді дуже багато на Кіпрі ще залишилося незрозумілих проросійських поглядів після всього того, що відбувається в Україні, після того, як вони вбивають людей, жінок, дітей, тварин, коли росіяни це все розстрілюють, коли вони просто настільки поводять себе нікчемно, і ще все одно залишаються люди, які кажуть, ну ви ж не знаєте, як там, ну ви ж не то, ну ми ж тут мусимо займати нейтральну сторону. Відповідно, будучи тут, я розумію, що сьогодні я на Кіпрі, і тут цей фронт, де я повинна захищати свою країну. На Кіпрі також є люди, котрі проросійські. Чому? Тому що, можливо, ми єдина країна в Європі, де досі існує комуністична партія. Вона, звісно, не називається комуністичною партією, але там є люди, особливо старшого віку, які відчувають, що вони належать до старого Радянського Союзу. І вони вважають, що вони мають підтримувати Росію. І цих людей вже не змінити. Ми бачили якісь кадри з того, що й були проросійські мітинги вже. Що в цьому сенсі відбувається і яка ситуація? З самого початку ми, як оця організація «Українці на Кіпрі», ми прийняли рішення, що Україна цивілізована країна. Звичайно, що всім людям хочеться піти і повиколупувати їм у очі за всі наші міста. Звичайно, зруйновані, всім хочеться, правда? Але, тобто в нас було прийнято рішення, що ми все доносимо мітингами, петиціями, розмовами, ще чимось, так? От я там ходила в готелі, сказала, зніміть, будь ласка, російський прапор. Його зняли. Тобто там малесенькі, от, наприклад, я прийшла, і коли в нас були бої, тут був прем'єра фільму «Отці» російського телебачення, російського виробництва. Отці, це знаєш, наскільки це було символічно, як вони прославляють російських отців? Я написала листи в їхній прокат, я написала лист на Міністерство культури, вони відмінили всю дистриб'юцію російських фільмів. От такими цивілізованими речами. Хоча останній мітинг ми стояли, скажімо так, не стінка на стінку, але нас розділяла поліція. І поліція говорить, ми мусимо оберігати обох. І я їх розумію, це їх робота. Заборонити ці мітинги, Кіпр говорить, що він не може, тому що він не Росія, демократична країна, тут можуть виходити хто з чим хоче. Ось, тільки голими не можна виходити, от такі тільки не можна мітинги. Тому ми петиціями, ми пишемо мільйон цих петицій, заборонити хоча б ці знаки, ці ленточки, тут же ж купа всього, ось, на такому рівні. Я дуже вірю, що скоро все закінчиться, звичайно, що буде потрібен час на реабілітацію, але ми точно хочемо допомогти повернутися в Україну. Я кожного дня молюся, що ми повернемось до Києва. Я дуже хочу туди повернутися. Але розумію, що треба брати себе в руки, бо є для кого жити. Треба, щоб наша нація відроджувалась, і тому мені треба берегти дитину. Ніхто не знає, скільки ще
часу займе війна і коли можна буде повернутися. Я думаю, що на літній період я залишуся, а далі буду бачити по ситуації, наскільки мені буде комфортно, наскільки я буду почуватися тут добре. Я не планую залишатися тут назавжди. Я хочу додому. Я хочу додому, у своє ліжко, у свою хату, у свою хатинку, свій рідний дім. Це чудовий острів, це чудова екологія, чудова природа. Але я хочу додому. Все пройде, ми все зможемо пережити, і ми обов'язково зможемо повернутися та все це почати з нуля. Так. Ми все відстроїмо, ми все відновлюємо і навіть зробимо ще краще, ніж було. Це наше місто, це наша країна, і ми нікому її не віддамо. Друзі, вимушений звернутися до вас з продюсерським проханням. Для того, щоб продовжувати випускати якісний український контент, нам потрібна ваша фінансова допомога. Всі наші ресурси вже вичерпані, а для того, щоб продовжувати монтувати і знімати, будь ласка, підтримайте нас. Номер моєї картки та наш Patreon в описі під відео. Дякую.